є посадовий штатний розпис у нас, і є оклад першого заступника 5810, просто заступника 5395. Це стане на сьогоднішній день. В залежності від того, хто буде обраний, це буде особа, яка буде мати свій стаж, свій ранг. Йому пропонується встановити посадовий оклад згідно зі штатним розписом виконавчого апарату. Пропонується встановити надбавку за особливий характер роботи. Максимальна надбавка до 90%.